Сьогодні на цій площі малолюдно. У лютому 2014-го, в час, коли на Майдані Незалежності в Києві вирувала Революція Гідності, саме тут, в середмісті Курсуня, тривав свій місцевий Євромайдан, розповідає його учасник Ігор Степаненко. По-перше, хотілося змінити владу хорошу, щоб була влада стала проукраїнська. Чоловік каже, тоді він був учасником таких народних віче, а їхнім ідейним натхненником називає курсунського журналіста, поета та громадського діяча Василя Сергієнка. Він був, я ж кажу, що один із таких самих ярких і самих таких активних лідерів Курсунського майдану. У квітні 2014-го саме пан Ігор першим знайде тіло закатованого журналіста в лісі. Все місто гуділо тоді. Ну, так воно видно було, якийсь що слід є. Я почав тут дивитися, і так на листочку, десь у цьому приблизно місці, тут кровинка. Руку засунув на всю, отаку рука залізла в пісок. Думав, його достати. Почав туди кричати, йому Василь, думаю, може в піску, знаєш, може ще. Василя Сергієнка викрили із власного будинку в Курсуні, розповідає його дружина Валентина Захарівна. Спочатку, каже, хотіла дім продати, допоки не побачила твір чоловіка. Такий вірш, такий щемливий. Я думаю, Боже, він же так його любив, цей будинок, а я його буду продавати. І я вирішила, що нехай він буде. Ці рядки жінка знає на пам'ять, а ще зберігає Василеві речі в його улюбленому портфелі. Документи всі носив тут, ну, всі газети, ну, він все поміщає. Правдолюб, організатор, лідер, таким, каже, був Василь Миколаєвич. Він організовував деякі вічі сам. На всіх вічі майже він виступав. Він нажив багато ворогів. На журналіста напали біля двору. За ним, говорить Валентина Захарівна, стежили із сусідньої багатоповерхівки. А потім його звідси потягли до машини. Тоді, розповідає пані Валентина, на пошуки Василя Сергієнка вирушила сотня людей. Ті, з ким був пліч-опліч на Майдані, товариші та самооборона. Його закатоване тіло знайшли за 15 кілометрів від Курсуня. Нині тут хрест. Сюди щороку в день смерті чоловіка приходять ті, хто його знав, каже Ігор Степаненко. Стежили друзі і за тим, аби вбивці були покарані, розповідає журналістка Галина Добровольська. У 2015 році, можна сказати, усіх майже фігурантів цього злочину зухвалого знайшли і схопили в різних місцях. І на лаві підсудних опинилося п'ятеро осіб. Ми їздили тоді на засідання як журналісти і бачили, як фігуранти, ті, хто сидять на лаві підсудних, показують, як вони все вчинили. Саме на цьому місці показували, як вони там вкидали його в яму, як його душили. От. Але разом із тим постійно десь на якомусь етапі гальмувалося судові розгляди. Довгий час, каже, за справою Сергієнка стежив його товариш Олег Собченко. 24 січня 2023-го він загинув від російського артобстрілу на Донеччині. На війну пішов і Олег Собченко, і адвокатка цієї справи Євгенія Закревська. Справа вся зараз перебуває у київському суді. І нею опікується адвокатська дорадча група. Справу Сергієнка 6 років розглядали у судах Черкащини. У 2021 році її передали до Дарницького райсуду Києва, розповіла адвокат дружини загиблого Ольга Веретільник. Двоє підозрюваних нині перебувають у розшуку. Щодо них судові засідання здійснюються заочно. Ще двоє – у Києві. Їх причетність суд досліджує. Щодо п'ятого підозрюваного суд встановив, що він не брав участь у нападі на Сергієнка. Поруч із місцем загибелі журналіста стоїть пам'ятник з написом «Від побратимів із самооборони Майдану». Валентина Захарівна говорить, найкращою пам'яттю про чоловіка було б відновлення конкурсу журналістських розслідувань імені Героя Небесної Сотні Василя Сергієнка. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.